Так, йдемо далі. Порадьте, будь ласка, хочу залити теплу водяну підлогу по старій дерев'яній підлозі. Підпол провітрюється, високий фундамент, як правильно зробити? Інший підхід, Василій, інший, хлопці та дівчата, не треба такого робити, я вас прошу. Зараз є вже сучасні технології, котрі дозволяють вам на дерев'яному перекритті без тяжкі зробити водяний пол. Там просто використовуються металеві такі пластини, і принцип наступний. Тобто металева пластина має ось таку форму, і тут йде трубка, і вона розігріває цю металеву пластину, ось, а зверху вже лежить покриття. Може лежить, ну там, наприклад, ламінат, чи паркетна дошка, чи ковролін. Ну це комфортно, підлоги зазвичай. Ось, тому що тепла підлога, вона може відчуватися сильно. Ось, але я не сторонник робити на дерев'яному перекритті, тим паче, коли у вас там внизу не поверх, а підпол, да, не робити стяжку, тому що дерево дуже важко працювати в цих умовах. Воно там має вищу вологу, і тому швидше згниває. Ось, і це не дуже гарно. Тому я не сторонник от такого підходу все ж таки. Якщо є можливість, ну це знову це бюджет, але все ж таки є технології, котрі дозволяють зробити залізобетонне перекриття і на ньому вже звичайне пол з утеплювачем, екструдованим пінополістиролом, звичайною стяжкою. Ось, і вирішити тоді дуже багато питань можна. Можна зробити, наприклад, перекриття ребристе, легке перекриття, ось, з пінопластом, з ребрами, ну все ж таки перейти на кам'яні, да, на бетонні технології, тому що дерев'яні я би не стяжку не робив. Якщо вже дерево, йдіть от по цьому варіанту, що я вам сказав. Зверніть увагу на ці сучасні технології.